Є у людей християнських поняття про 10 Божих заповідей. Річ йде про заповіді, дані Мойсеєм від Бога. 10 заповідей були дані на 2 скрижалях, на 2 кам'яних плитах. На одній було 4 заповіді, а на другому 6. А були общі людські заповіді і всякі личні заповіді. Но приходить Ісус і говорить, що Старий Завіт був лише дітоводителем до Христа. Всі старі предписання, заповіді виконували роль тої жінки, яка веде дитинку у дитячий садик, передавши уже вихователям, ота жінка свободна. Старий Завіт готовив людей до Христа. І сьогодні в Євангелії Господь указує на той фундамент мінімальної релігійності, так би ми сказали условно, тобто на ті заповіді Старого Завіта 10 Мойсеєвих, сьогодні Господь накладує 10 євангельських блаженств. Блаженні нищі духом, як отіхи Царство Божие, блаженні плачущі, як оті утішаться, блаженні кроткі, як оті наслідять землю, блаженні миротворці, бо такі синами Божі нарікуться, блаженні чисті серцем, бо лиш такі Бога узрять, блаженні, коли вас будуть поносити, бити, унизати, судити за Христово ім'я. А то, що ви в православній канонічній церкві, не бійтеся, радуйтеся, веселіться, бо велика ваша награда чекає на небі. Господь поклав на той фундамент здання Христової церкви. І тепер, хто споминає про 10 Божих заповідей, ми йому кажемо, у тебе дом завершився на фундаменті, у тебе ще не цілого дома. На тому фундаменті осталися сектанти, котрі Ветхий Завет толкують, перетолковують, витягують із нього розличні по їх потребі цитати. А от новозавітного здання ізрідка заходять у нього і у нього з ужасом тікають. Бо до сих пор многі з них не розуміють, що значить Христово Слово «Ідіть і научіть усі народи», а потім увеличує задачу «Крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа», а ще далі розширяє, коли вже після крещення уча їх соблюдати все, що я заповідав вам, і я буду з вами до скончання віка. І хто не родиться від води і духа, не зможе вийти в Царство Божие. Таїнство хрещення в церкві православній – це нове рождення. У протестантів – символічний акт. Для них духом возрождение вод главное. То, что водное крещение – это именно то самое, которое установив Христос. Вспоминаємо Філіпа апостола, котрий йде собі по дорозі, і раз йому дух каже, веди ж того євнуха. Євнухи – це були мужчини, котрі були кастрировані для охорони багатих цариць. І от этот євнух читав пророка Ісаїї. І каже дух цьому Філіпові: Філіпе, іди на ту колесницю, пристань і поговори з ним. Філіп так і зробив. І каже йому: що читаєш? А він читає пророка Ісаї. А це розумієш? Та хто, якби хтось наставив, бо дуже сложно. Там було сказано пророчество про будущого Месію і про крещення. Апостол Філіп все йому роз'яснив. І коли вони дійшли, каже, сказано в діяннях, до істочника води, вдруг каже той євнух: а от вода, що мішає мені креститися? Ведь не казав йому ж: ай, вода ту є, то нич, я буду тепер духом крестити. Іменно этого бояться многі сектанти. Бояться почитання Божої Матері, Матері Господа нашого, от котрої більша часть событий в Євангелії узнана євангелістами. То Євангеліє, котре носять і боготворять сектанти, вдруг вони там знаходять про Божу Матір. І такі недобрі слова говорять про Божу Матір, а говорять лише про Христа. Ну, ведь принцип євангельський простий. Хто не чтить Отця, не чтить і пославшого Його. Ілі наоборот, хто не чтить пославшого, не чтить і Отця. Хто не чтить Матір, може ли по достоинству почитати її Сина? І так Бог благословляє нам, щоб ми сьогодні на Старому Завіті 10 заповідей поклали новозавітні євангельські блаженства. Ми їх співаємо на 3-му антифоні во время
литургии. Почему? Наше богослужение – это все пронизано священным писанием. Усі наші апостольські чтення перед праздниками, чтення євангельські, навіть про кімни, котрі ми співаємо по гласам або по праздникам, взяті із псалтирі. А псалтирь – це унікальне Євангеліє до Христа. У псалтирях сообщение про будущего Христа, про Мессию. Это благовещение до Христа. Сам Христос віщає через псалми. І Він пізніше сам скаже: «Іслідуйте Писання, бо вони свідетельствують о мені». І особливо і псалми, котрі свідетельствують о мені. І так 10 Божих заповідей дані Мойсея – то лише фундамент мінімальної релігійності. Да, ведь і древні євреї були мінімально релігійні. Но коли їм прийшлося збудувати цілий дом душі своєї, як каже апостол Петро в посланні своєму, що «сотворяйте з себе дом духовний, священство святое, як живі каміння складуйте з себе дом духовний, ростіть». Бо іменно цельних і сформованих людей Господь прийме в Царство Божие. Бог дарує нам сьогодні також відчути, як в цьому мірі маса людей не знає доброго пуття в храм. Но коли вже узнає той путь, ми все кажемо: держися тої ниточкою, бо коли десь у підвалах ідеш путями незнайомими, іноді робиш на стінах заметки, аби случайно знав, куди вернутися. Хоча опасно, сатана може потім то стерти. А от є ниточка, по котрій ведеш, не пускаєш її, по ній ти ведеш, і вона тебе веде до Царства Божого, до виходу. Этот мир похожий на катакомби, на як будто підвали темні, де так тяжко йдеш до церкви, а тут написано: ні, церква там, а тут секта, а там така. Бідний чоловік 20-21 віка не знає, повнося наплодило етих псевдоцерквей. Но треба пам'ятати ниточку. Дух Святий веде нас там і підказує нам, як сказав один мусульманин, що він йде до православного монастиря та там чувствує Бога. Він мусульманин. Для нього Ісус Христос лише один із пророків. Бо тот пророк, котрий родився безсіменно від Марії, Іса родився від Діви Марії, вони більше не знають, не розуміють, Ісус Христос, Господь, друге лице Святої Тройці. Но він теж каже: я там чувствую Бога. Многі люди, невіруючі, кілька разів приходили до церкви, такі уперті атеїсти. І вдруг заспівав хор, церковне піснопєння, пішла молитва, і вдруг, помимо твердоголобого сознання, пішло у серце. І серце розм'якшилося, і чоловік починає бачити ті речі, як коли маленький сліпий був, вдруг відкрили маленько очі. І він увидів тот мир, в котрий не вірував і котрий не допускав про существування. Чоловік, котрий ніколи не любив, котрий ніколи не був женатий, не мав сім'ї, не мав дітей, об'ясняти йому, що таке прекрасна сімейна любов, що таке та красота, коли мама або нянька візьме дитинку на руки, коли потім взрослі діти приносять їм внуків, для нього це нечто захмарне, бо він до того не познав. І люди, куди до церкви не ходять і не моляться Богу, для них віра в Бога аж і допускають: нянька ходив, і я піду, або я там не чувствую себе. Ми маємо діло з сліпим чоловіком. Представ собі картину. Приїхав із Європи великий оркестр і заіграв на нашій великій площаді Кирила і Мефодія. Зібралися люди, і вдруг частинка людей сидить без реакції. Частина поплескала, яка музика, а частина мовчить. А щось стало? Ота частина глуха, котру той оркестр грав, вони не знали, як реагувати. Вони ніч не чули. А то ті, котрі не бачили, принесли їм великолепне виступлення, картини, і вдруг вони сліпі, вони ніякої оцінки дати не можуть, вони не бачать. Так от сліпі і глухі в цьому мірі можуть мати високе образування формально, а не маючи живої віри в Бога, їх очі закриті. Очі відкриваються, коли починаєш робити хижу. На фундамент кладеш каміння добра і радості. І тоді, по нашому православному, кожен християнин є священник або священнодійствуючий. Бо кожна наша молитва, покаяння – то священнодействує.
Раз один монах сказав, що він йде на обід совершати обряд прийняття пищі. З нього ся улибнули. Як то? Що? То їсти? Ні, це не просто їсти. Це обряд прийняття їди. Со страхом Божим, з молитвою, з благодаренням після того. Вот як відносяться люди до простих вещей. І нам най Бог поможе, щоб ми формували себе теж добрих християн на фундаменті тих мінімальних 10 заповідей Мойсеєвих, аби ми сформували себе нових людей во Христі, возросших, окріпших, відкривших очі і вуха. Бо так поступаючи йти на землі, ми діти Божі способні обійти ями або не касатися мерзості, а в вічності іменно не осквернені, или осквернившися, но покаявшися і вмившися, зможемо такими лиш наслідувати Царство Божие, Царство святих і чистих. Амінь.